Яблука не вродили. Українські фермери нарікають на поганий врожай. Цього сезону він нижчий за середній. Причин кілька. Весняні приморозки, літня посуха, град. В деяких областях врожайність чинив половину менша, ніж зазвичай. Найменші втрати на Закарпатті та Буковині. Там деякі виробники говорять навіть про рекорди. Ольга Лучик побувала в одному із фермерських господарств. Людмила третій рік поспіль збирає яблука на фермерському господарстві. Каже, цьогоріч усі плоди гарно налилися і врожай на дереві рясний. Кожне яблуко жінка зриває бережливо і кладе в ящик. Їх треба рвати легесенько, з корінчиками, щоб гарно потім продати наш урожай. Того, що якщо ми будемо рвати скоренько, значить ми можемо яблучко побити. А так ми рвемо помалесенько, щоб воно було гарне. Врожай вже зібрали, залишився ще ось цей пізній сорт. Зараз саме обривають верхівки дерев. Це айдарет, цей, що аж весною продається. Так більшість сортами позривали. Оце залишилося у нас айдарет і визберете. Заморозки навесні, спека влітку призвели до низької врожайності яблук, але це господарство має додаткове обладнання. Як приміром, протиградова сітка, системи для поливу та оприскування, щоб боротися зі шкідниками. Фермер Ігор Тодосійчук каже, весь рік важко працювали, щоб зберегти кожне дерево. У його садах більше десятка вибагливих сортів. Серед інших – Гала, Джеромін, Голден та Чемпіон. Технології треба догляд, відповідно, і полив, як в нас є, для того, щоб воно було крупне, гарне, щоб дерево було з такими зеленими листками, тому що без них теж не буде. І це все в комплексі дає гарний результат. Ящики один за одним наповнюють яблуками. Врожай садівників тішить. Залишається тільки фінішна пряма, по факту. Це наш сорт, який ми останній збираємо, сорт Айдарет. Всі інші сорти вже в холодильнику і чекають на свого покупця. Взагалі врожай дуже гарний, врожай більше 50 тонн з гектару, це рахується дуже гарний показник. Всі ці яблука підуть і на внутрішній ринок, і на експорт. А от фрукти, які пошкодив град, відправлять на переробку. Половина яблук було на землі. Дуже сильні ураження, оскільки било в червні, і воно толком навіть не заросло, наскільки ви бачите. І цим яблуком віддати його тільки на переробку, у свіжому вигляді його ніхто не захоче споживати. На цьому підприємстві можуть зберігати до 12 тисяч тонн врожаю. З яблук тут виробляють ще і крафтовий сік. Відбираємо яблука тільки хорошої якості. Калібр нам не відіграє роль. Саме головне, щоб яблуко було хорошої якості зовнішні, щоб не було дефектів, мається на увазі якоїсь гнилі, якихось там шкідників або ще чогось такого. І тільки після того, як ми яблуко відбракували, ми подаємо її на лінію, ті яблука, і далі вже починається процес перетворення яблука у натуральний сік. У Чернівецькій області на сьогодні 25 тисяч гектарів садів і врожайність, попри природні умови, вдалося зберегти. Ба більше, за підрахунком фермерів, в ящиках вже більше яблук, ніж торік. Тож запевняють, вистачить фруктів і для регіонів, котрі потерпають від втрат і збитків. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».